Понад 20 садівників зі всієї України з'їхалися у Великий Ключів на майстер-клас. Попри те, що більшість із них професіонали, вчилися на Коломийщині мистецтво щеплення хвойних дерев. Безкоштовний семінар навчання організував місцевий мешканець Василь Шкутяк, який вже 13 років займається вирощуванням декоративних рослин. Декоративні рослини від Петровича. Так називається сімейна справа родини Шкутяків, що у Великому Ключеві. Пан Василь, господар приватного розсадника, продовжив родинну династію садівників. І вже зараз відомий на всю Україну фахівець з вирощування декоративних рослин, а саме хвойних. Шкутяки мають багато власних розробок та рідкісних екземплярів, а справжня гордість – прищеплені кулясті, плакучі і на штамбі хвойні та листяні декоративні рослини. Відрадно, що свої знання Василь Шкутяк не тримає в таємниці, ділиться досвідом в інтернеті чи радить телефоном. Але зізнається, що телефонні розмови забирають час, якого завжди не вистачає. Тому вирішив зібрати усіх зацікавлених докупи та організував майстер-клас у себе вдома у Великому Ключеві. До речі, семінар безкоштовний. Трошки дивно і обідно, що в нас на Україні дуже мало інформації. Розумієте, наприклад, взяти будь-яку державу, там, чи Польщу, чи сюди, Францію чи Голландію, іменно інформації для початківців дуже багато. Друге, що колись, коли я починав, також були такі моменти, що мені було обідно, коли я не зміг знайти те, що я хотів, інформацію. Не всі розказували, але були люди, які розказували, показували, розумієте, що. І я собі туди подумав, що я що буду знати, скривати не буду. На семінар у Великі Ключів приїхали більше 20 садівників зі всієї України. Це люди з Харкова, Дніпра, Хмельницького, Львова, Чернівців. Впродовж одного дня Василь Шкутяк вивчав з ними теорію та відповідав на запитання учасників. А наступного організував майстер-клас. Пан Василь наголошує на кількох важливих правилах. Це агротехніка вирощування і сам процес щеплення. Оскільки вже тепер спілкуються, люди більше роблять ставку на то, чи правильно я ножиком то зарізав, чи правильно я проклав. Але то, що рослина не готова до того, що вона не в такому задовільному стані, ну, це не звертає увагу, а це відіграє важливу роль. Та. Бути у своєму регіоні першими, аби і самим заробити, і започаткувати нову хвилю у садівництві, а відповідно дати людям роботу. З такою метою на Коломийщину приїхала учасниця семінару Ганна Тугай з Харківщини. Вона професійний садівник, має освіту агронома та селекціонера генетика. А ще, жартує жінка, головний агроном на своєму городі. Зараз в мене було більше 40 сортів клубники, і потихеньку хвойні, якби клубнику викапуємо, хвойні садимо. У нас дуже вигідно, тому що, ну, якби, у нас ніде його немає. Ті, що привозять, вони ще не районіровані. Ми года 4 вирощуємо себе на огороді, воно привикає. Більше половина, ну, 50% точно у нас гине, ага. Тож у нас мало дощів. А те, що зимує, і зима, часто без снігу буває. Буває, якби, сніг дуже дощить, вони замикають. І ті, що остаються жити, ми їх, ну, продаємо дома людям. Ми вже точно знаємо, що воно у нас виживе. У нас в садових центрах 500, 600, 800 стоїть саджанець. Ми продаємо по 200. Да, люди до нас приїжджають і просять чи то, що вони, по-перше, вони виживають, а по-друге, ціна. Ірина Шменець зі Львівщини, за професією перукарка, але все життя захоплюється рослинами. Спочатку це були тільки квіти, але рік тому, каже, закохалася у хвойні та роботу Василя Шкутяка. Вражена, що садівник дає людям так багато корисної інформації, і, що важливо, все доступно для початківця. Жінка спробувала і з першого разу успішний результат. Вже планує створити власний бізнес. Я прищеплюю, воно мені приживається, і досить великий процент прижився. Я задоволена, так як на перший раз я в зимі це робила. Тепер я пробувала літнє прищеплення, так теж по відео Петровича. Я не хочу продавати ще рослини, вони є в доброму стані, але я не хочу їх продавати. Хочу попробувати, щоб вони перезимували мені зиму, а далі, якщо вони будуть в доброму стані, я буду продавати їх людям. Усю декоративну дивовижу можна придбати та побачити у Петровича у Великому Ключеві, а ще більше дізнатися з їхнього сайту в інтернеті. Галина Досин, Ігор Хофлюк для подій телеканалу НТК.